Вітаю вас, ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько. Сьогодні для вас найцікавіші та найгарячіші новини тижня. П'ятого квітня у Вінниці президент України Петро Порошенко наголосив, що одним із пріоритетних питань його передвиборчої президентської кампанії була децентралізація. Про це він сказав під час виїзної розширеної урядової наради в рамках проекту «Децентралізація та регіональний розвиток». Петро Порошенко заявив, що в зв'язку з децентралізацією разом з грошима до місцевих громад переходить також і відповідальність, оскільки більше 50% зведеного бюджету належить місцевим бюджетам. Громада може запитати в своєї місцевої влади, що і наскільки якісно змінюється в державі. Детальніше читайте за посиланням нижче. Впродовж найближчих 2 місяців «Укрзалізниця» запустить повноцінне харчування в нічних поїздах. Про це повідомив заступник директора департаменту пасажирських перевезень далекого сполучення ПАТ «Укрзалізниця» Олександр Красноштан. На першому етапі впровадження цієї послуги протестують та опрацюють технологію її надання у 2-3 поїздах. За його словами, на другому етапі «Укрзалізниця» оголосить тендер на закупівлю такої послуги для всіх нічних поїздів. Детальніше читайте на сайті власної інформації. Квітня в рамках започаткованої урядом ініціативи ще 27 громад отримали у власність понад 22 тисячі гектарів земель сільгосппризначення поза межами населених пунктів. Документи про передачу земель підписані у Вінниці у присутності прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Глава уряду перебував в регіоні з робочою поїздкою. Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на власне інфо. Президент підписав указ про заснування 4 липня Дня поліції України. Про це Порошенко повідомив під час вручення правоохоронцям сертифікатів на водний та автомобільний транспорт. Президент наголосив, що починаючи реформу правоохоронної системи, всі усвідомлювали, що цей процес буде дуже тривалим та вимагатиме багато зусиль. Поліція в Україні була створена в рамках реформи Міністерства внутрішніх справ. Перші поліцейські вийшли на вулиці столиці саме 4 липня 2015 року. Заклади первинного рівня Вінниччини готові до старту медичної реформи. 45 із 46 закладів уже працюють у системі e-health. Також створено 23 некомерційних центри первинно-медико-санітарної допомоги. В Україні вже почалась процедура підписання декларації із сімейними лікарями. Підписувати декларацію можна необмежену кількість раз, а значить і змінювати сімейних лікарів. Кінцевого терміну, до якого всім потрібно підписати декларацію, поки що немає. Детальніше про ситуацію на Вінниччині читайте на сайті власну інфо. У Вінниці 107 хворих на цукровий діабет, інсулінозалежних дітей. Коштів на їх лікування катастрофічно не вистачає, бо розмір пенсії по інвалідності для таких діток 1400-1800 гривень на місяць. А щомісяця родина витрачає на лікування дитини-діабетика від 3 до 8 тисяч гривень. Шукати правду батьки хворих дітей-діабетиків прийшли до Вінницького обласного клінічного високоспеціалізованого ендокринологічного центру. Там 2 квітня відбулася зустріч із головним лікарем, кандидатом медичних наук Пилипом Продеусом, а також персоналом медзакладу. Детальніше у нас на сайті. У Вінницькому державному університеті імені Коцюбинського відбувся круглий стіл, присвячений вивченню постаті видатного полководця та державного діяча Івана Богуна. Захід відбувся у рамках програми «Збудуємо перший у Вінниці пам'ятник Івану Богуну». Круглий стіл провели для студентів факультету історії, етнології і права з просвітницькою метою. Зазначається, що захід – це своєрідне нагадування міській владі про необхідність встановлення у Вінниці пам'ятника Івана Богуна. Студенти університету виступили з цікавими доповідями про життя та діяльність українського борця за незалежність, героїчну оборону Вінниці та його роль в історії України. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. З
Своїми силами вирощувати квіти для клумб хочуть в Іллінецькій об'єднаній громаді, що на Вінниччині. Саме для цього там побудували дві теплиці. Наразі в громаді планують повністю забезпечити декоративними рослинами іллінці та всі села Іллінецької об'єднаної територіальної громади. Опалюються теплиці за допомогою котельні, що стоїть поруч з ними. Котельня працює на деревині, яку привозять після розчищення лісопосадок. Про квіткову ініціативу читайте детальніше на сайті «Власноінфо». Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам гарного та затишного Великодня та смачної Пасхи. До речі, рецепти оригінальних пасок можете переглянути на сторінці «Власноінфо» у Фейсбуці. А ми з вами зустрінемось за тиждень.